19 дітей з Миколаєва захворіли на кір. Ніко Баскет зіграв проти Золотого віку. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Станом на 21 січня в Миколаєві на кір захворіли 19 дітей від 6 до 18 років. 10 з них – учні Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2. Спеціальній загальноосвітній школі-інтернат номер 2 Миколаївської обласної ради навчається 153 дитини. 12 з них на індивідуальній формі навчання, 32 дитини були на канікулах і вони зараз не допущені до занять, вони знаходяться на дистанційній формі навчання, вчителі забезпечують їх матеріалом навчальним, домашні завдання, спілкуються з ними по можливості дистанційно, щоб вони не захворіли. На сьогодні 10 дітей, ті, що захворіли, знаходяться в лікарні. Решта навчаються, решта в нормальному режимі, в звичайному режимі навчаються в закладі. Проведено профілактичне щеплення, більше, я думаю, вам нададуть інформацію фахівці-медики. І проведено профілактичні роботи, забезпечено дотримання санітарно-гігієнічних норм, які зобов'язаний заклад забезпечити під час захворювання інфекційного. На стаціонарному лікуванні в Миколаївській обласній дитячій інфекційній лікарні перебуває 19 дітей. На сьогоднішній день це 19 хворих, 10 з яких – це діти з школи-інтернату номер 2. Вперше ці діти з'явилися у нас 7 січня, поступив перший хворий з цього інтернату, потім потихеньку почали з'являтися інші хворі, контактні, які не вакциновані, і яких були прояви кору. На сьогоднішній день їх 10 лікується дітей з інтернату, школи-інтернату номер 2. Всі дітки обстежені, як того вимагають маршрути пацієнтів, лікуються за рахунок, безкоштовно лікуються за рахунок бюджету. Всім вони забезпечені рентгенологічним обстеженням, лабораторним, біохімічним обстеженням, консультацією вузькими фахівцями обласними і мають всі медикаменти, які потрібні для лікування цього захворювання. Вони є діти, які з ускладненнями, з пневмоніями, в середній стані середньої важкості, є діти важкі. Всі діти знаходяться в відділенні номер 3. Окрім них, там немає інших хворих. Лікарі говорять, окрім 4 дітей, у яких паралельно розвилась пневмонія, всі інші лікуватимуться ще тиждень. Хочу звернути увагу всіх батьків на потребу і необхідність вакцинації дітей від кору, навіть зараз, коли є підйом захворюваності на грип, тому що єдине, що може захистити вашу дитину від кору – це вакцинація. Сьогодні це вакцинація вже за останні 50 років спасла від кору 20 мільйонів життів у всьому світі. Тому це дуже важливо і сьогодні альтернативи її немає. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Поки, за словами директорки освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Олени Удовиченко, про карантин у школах не йдеться. Приписів від медиків про підвищення епідпорогу не було. В 2 матчах миколаївський Ніко Баскет здобув 2 перемоги над командою з Кропивницького «Золотий вік». Про це повідомляється на офіційній сторінці Ніко Баскет в соціальній мережі Facebook. Першу чверть миколаївці виграли з рахунком 22-29. З перевагою в 7 очок закінчили і першу половину зустрічі. Після великої перерви гра почала набирати оберти. Ніко Баскет тримали свою позицію і до кінця матчу наростили перевагу у 8 очок. Гра закінчилась з рахунком 89-81. На даному етапі у миколаївців 11 перемог і 7 поразок. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня», тож не перемикайтесь.